Я голова правління Черкаського шовкового комбінату, 570 працюючих. Підприємство має можливість випускати тканини дуже різноманітного асортименту, включаючи асортимент для силових структур. Ми маємо можливість випускати не менше 1 мільйона метрів тканин. Підприємство за минулий рік сплатило 76,7 мільйонів гривень податків або 140 тисяч на кожного працюючого. Законопроект 7206 «Купуй українське, плати українцям, підтримую повністю», він має майбутнє. Хотілося б сказати, що якщо ми будемо по всій цепочці використовувати продукцію вітчизняного виробника не менше в розмірі не менше 50%, відповідно, ми будемо виплачувати заробітну плату нашим працівникам України. Ми будемо таким чином підтримувати виробництво, збільшувати виробництво. Ми будемо проводити модернізацію, ми будемо розвивати виробництво своє, покращувати благополуччя наших сімей, які працюють і задіяні в виробництві вітчизняного виробника. Купуючи за кордоном по імпорту готові вироби, це шлях в прірву. Так як і податки, і заробітна плата, і всі блага залишаються в тій країні, яка випускає ту чи іншу продукцію, відвантажуючи її на експорт. В такому разі, коли ми будемо збільшувати обсяги випуску продукції власного виробництва і відповідно представляти її на тендери, значить, заробітна плата, як я вже сказала, буде залишатися тут, значить, наші люди не будуть шукати кращої долі за кордоном, вони будуть працювати на Україні, виховуючи своїх дітей патріотами України. І ще раз хочу сказати, що я підтримую повністю законопроект 7206 «Купуй українське, плати українцям».